Я вас вітаю. Для того, щоб здати домашнє завдання, вам треба буде перейти за посиланням classroom.google.com та приєднатися до курсу. У кожного класу є свій код курсу. Я буду приєднуватися до шостої паралелі. Будь ласка, як ви бачите, у вас тут є декілька віконців. Лента, де будуть вам скидуватися усі посилання на відео і усі завдання. Завдання розбите на категорії, і вам треба буде це виконувати. Наприклад, 6В – презентація колобок. Подивитися завдання. Ось сюди ви повинні додати чи створити вашу презентацію. Додати з файл з комп'ютера або з Google диску. Коли ви це зробите, ви відмічаєте, як виконано, і я буду перевіряти. Далі. Також ви маєте змогу подивитися, хто вчителя та які учні з вами знаходяться поруч. Отже, будь ласка, виконуйте усі завдання та отримуйте добрі оцінки.